Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І наразі говоримо про таке. Правовий захист під час війни, юридичні питання вимушених переселенців. Про це нам сьогодні розповість правозахисниця Юлія Сегеда. Вітаю вас, пані Юлія. Ну що ж, з якими проблемами та питаннями до вас частіше всього звертаються клієнти та клієнтки? Я, по-перше, хочу сказати, що внутрішні переміщені особи, вони перш за все потребують, коли вони з'являються, коли вони змогли потрапити на деокуповану територію, то вони, по-перше, потребують медичної допомоги та психологічної допомоги. І коли я стикаюся з таким викликом і з таким завданням, як консультування, консультування ВПО, то, по-перше, я дивлюсь, чи потребує ця особа медичної та психологічної допомоги. Щодо юридичних питань. Так, юридичних питань у внутрішньопереміщених осіб багато, і це потреба одразу, тому що і втрачені документи. Можу сказати, що така перша хвиля, коли це було раніше, то це було здебільшого, це було найбільш актуальне питання, це було діти, відновлення втрачених документів, соціальні виплати. На сьогодні збереглись актуальні питання по соціальним виплатам. Це те, що постійно на прийманні громадян постійно задаються питання про соціальні виплати. І, до речі, багато питань зараз по оренді житла і по компенсаціям за оренду житла. Є така проблема, вона, на мій погляд, дійсно актуальна і величезна. Чому? Тому що, коли внутрішньо переміщені особи зараз змушені орендувати житло, ну, по-перше, я все ж таки хочу, користуюсь такою нагодою, якщо мені чують люди, які здають в оренду житло внутрішньо переміщеним особам, то я хочу звернутися і попросити зі свого боку про таку, знаєте, більш таку відноситись до цього з такою більш людяністю. Тому що зараз багато звернень про те, що підвищення заявляється, повідомляється про підвищення орендної плати і договори, які укладаються, або взагалі без договору людину пускають жити без договору, взагалі без письмового договору. І потім здійснюється підвищення квартирної плати, ну, плати за оренду, не квартирну, а плати за оренду просто ось так, от, знаєте, в такому односторонньому порядку повідомили, що наступного місяця це вже буде дорожче. Зараз, з вересня, багато таких звернень. Що робити, коли орендодавець підвищує орендну плату в односторонньому порядку? І коли немає договору письмового, а люди в такій ситуації, коли нема де жити. І люди йдуть на те, щоб орендувати житло без письмового договору, тому що їм потрібен дах над головою. І вони з дітьми живуть на орендованих квартирах, домах без письмового договору. Тому ось у них є такі юридичні такі проблеми, є такий порядок відшкодування. Відшкодування власникам житла, які пустили і дозволили жити в своєму житлі безоплатно внутрішньо переміщеним особам. Такі запити також у нас були. Мені дуже приємно, що перейшла одна жіночка і сказала, що її не орендодавець, так, а ось її так людина, яка впустила її в своє житло. А що людина не звернулася за таким відшкодуванням, але вона дуже за нього турбується, і вона навіть запитувала, як він може отримати таку компенсацію за комунальну плату, за те, що вона мешкає з дітьми безплатно в цьому житлі. Це дуже приємно. Але здебільшого все ж таки питання в тому, що не врегульовані в договорі, не врегульовані ці питання, бо договору немає, і люди вимушені підкорюватись будь-яким умовам, які їм називає орендодавець. Ось так. Питання по житлу ще підіймається в контексті місця проживання дітей, наприклад. Ви знаєте, я про це нещодавно писала, про те, що місце проживання дитини зараз
В судах збільшена кількість таких позовів і заяв до органів опіки, наскільки я розумію, збільшилась, тому що все ж таки місце проживання дитини – це зараз використовується така, як така маніпулятивна така, така дія, тому що чоловіки використовують це для, як привід, для, як підставу для немобілізації, тобто для відстрочки від мобілізації. І тому деякі це роблять з погодженням з дружинами, так, і тому діти не, в таких випадках діти не страждають. Тобто це є така, ну, схема, можна сказати, це таке погодження, і діти не страждають. Але у мене випадки, коли діти страждають, коли батько починає змінювати самостійно в односторонньому порядку, самовільно намагається змінити місце проживання дитини, забрати дитину тільки для того, щоб потім звернутися до органу опіки і суду, визначити місце проживання дитини з ним. Ось тут діти страждають. Діти страждають, і в таких випадках, звісно, я завжди на боці інтересів дитини. І тому я хочу закликати і батьків дітей, і судів, і орган опіки про те, що на сьогодні ставитись до такого питання, як визначене місце проживання дитини, нужна з, знаєте, такою просто з архідобросовісністю. Тому що коли за рахунок дітей, за рахунок психологічного здоров'я дітей доросла людина намагається вирішити свої проблеми, то тоді завадити цьому можуть тільки ті люди, які кожен на своїй посаді, на своєму місці приймає в цьому участь, тобто приймає якісь там якісь рішення. Ось, наприклад, у нас є, ви читали, можливо, на моїй сторінці, у нас є просто, ну, на мій погляд, такий вопіючий такий випадок, коли батько підняв питання місце проживання дитини, а суддя заборонив в якості забезпечення позову вивезення дитини. Причому це було ось до ось цих обстрілів, і при тому, що батько в своїх навіть процесуальних документах посилається на те, що в місті Дніпрі дуже небезпечно, що обстріли, що він не може там, наприклад, там виконати якісь там строки, тобто він пише, що в Дніпрі небезпечно, але він тим не менш не дозволяє дитині евакуюватись з мамою. І те, що суд пішов на ось цю таку процесуальну дію, на мій погляд, звісно, необґрунтовану, бо там не було таких підстав для вжиття таких заходів, то зараз фактично дитина поставлена у небезпеку, тому що дитина не зможе евакуюватись у разі загрози. Ну, ось цей приклад, я вважаю, що, звісно, він не має права на життя, ось таке рішення. Тому місце проживання дитини, воно стає актуальним. Крім того, мами зацікавлені в тому, щоб було таке визначення місце проживання дитини, вирішення цього питання, тому що здебільшого евакуюються діти з мамами, тому, звісно, потрібно, щоб у мами була змога самостійно вирішувати питання, організаційні питання щодо дитини. Тому всі питання про дітей зараз актуальні. Ще питання актуальне, яке я буду підіймати, ось буквально зараз я буду підіймати, я планую звернутися до відповідного департаменту міської ради, що потребує таке врегулювання і такої співпраці, це тимчасова опіка. Тому що багато дітей, які евакуювались не з батьками, і вони зараз мешкають фактично під такою, вони фактично мешкають під тимчасовою опікою, але це не оформлено. Тобто немає рішення відповідного органу опіки про таке влаштування на тимчасову опіку. Тому це також потрібно вирішувати, бо органи, державні органи повинні такі випадки фіксувати, знати, контролювати, бо це безпека дітей. Скажіть, будь ласка, чи немає наразі багато запитів
стосовно виплати, точніше, не виплати аліментів. Якщо, наприклад, матір з дитиною за кордоном так викувалася, а батько в Україні, і він там може не сплачувати аліменти, які насправді дуже потрібні. Цей порядок не новий, він стандартний, і просто ті жінки, які звертались до мене, вони просто потребували елементарної консультації, тому що, по-перше, в Україні може бути, у жінки повинен бути якийсь там представник-адвокат, і це просто такий набір стандартних процесуальних дій, тобто звернення за отриманням аліментів. У жінки є українська картка, відкривається виконавче провадження по стягненню аліментів, і вона отримує ці аліменти на свою банківську картку. Тобто це в цьому немає проблем, тільки потрібно підказати людям, що так, дійсно, вони можуть звернутися, що знаходження, наприклад, за кордоном – це не перешкода для того, щоб отримувати аліменти. До того ж, батьки зобов'язані утримувати своїх дітей, це ми повинні розуміти. І аліменти, до речі, відповідно до Сімейного кодексу, аліменти – це власність дитини. Тобто, коли між батьками є якась суперечка, і хтось з них починає зловживати, отак маніпулювати, зловживати таким поняттям, як утримання дитини, то це, на мій погляд, неприпустимо. Неприпустимо тому, що аліменти – це власність дитини. І коли батько або мати маніпулюють питанням дитини, то фактично вони порушують права не іншого батька або матері, а своєї ж дитини. Також мені навіть відомо про такі випадки, як коли чоловік лишається власне в Україні, жінка має статус біженки з дитиною, вони вже поруч, скажімо так, давно разом давно не проживають, але чоловік не дає жінці розлучення, через це вона за кордоном отримує набагато менші виплати, ніж би мала отримувати, якщо б вона була Вона може розірвати шлюб. Так, потрібно. Так, коли жінка в Україні, в своїй країні, то вона може деякі процесуальні дії робити навіть сама. У мене, наприклад, були багато звернень, коли жінка сама подавала документи і сама ходила в судове засідання, це не складно. Але коли жінка за кордоном, то вона звертається за правовою допомогою і отримує рішення про розірвання шлюбу в Україні. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, власне, хотілося б нагадати, які є, на які мають право вимушені переселенці на соціальні виплати і щодо відшкодування втраченого майна. Відшкодування втраченого майна – це зараз така актуальна і, я би сказала, така глобальна проблема, тому що, по-перше, хто порушив права. Тобто люди, у мене зараз багато звернень від внутрішньо переміщених осіб, які втратили майно. Втратили житло, втратили майно, і їх дуже багато. І це просто буквально кожен другий, який приходить до мене на консультацію, це людина, у якої втрачене житло. Зруйноване житло повністю. Зараз було дуже багато звернень з ВПО з Маріуполя, наприклад, Попасне, тобто Сєвєродонецьк, тобто ті міста, які просто зруйновані повністю. Так от, відшкодування шкоди відбувається стороною, яка винною особою. У даному випадку винною особою є іноземна держава, тому що це зруйноване майно відбулось з винних дій держави Російської Федерації. Зараз є законопроект, який вже прийнятий в першому читанні, про відшкодування шкоди. Я закликаю людей, які втратили житло, користуватись всіма способами, які зараз є у доступі для подачі заявки на відшкодування, на отримання такого відшкодування. Чому? Тому що, наприклад, Дія. Люди повинні, якщо є така змога, то я всім рекомендую написати, подати заявку через Дію на таке відшкодування. По-перше, це надає можливість розуміти кількість необхідного фінансування для такого відшкодування. Тобто, навіть якщо зараз люди не отримують прямо зараз таке відшкодування, то я раджу в Дію обов'язково написати таку заявку на відшкодування. Потім є зараз законопроект і розробляється законодавство щодо
порядку такого відшкодування, і воно, на мій погляд, повинно бути, воно буде. Також люди почали зараз, ось влітку було багато таких запитів на звернення до Європейського суду з прав людини. Тобто від людей був такий запит на звернення, і організація пішла на зустріч людям, і зараз у нас є така послуга, як правова допомога, звернення до Європейського суду з прав людини. Важливо що? Важливо те, що відповідно до резолюції Європейського суду з прав людини, то звернутись можна, по-перше, ми знаємо, що Росія ж вийшла із складу, і тому вона на неї з 16-го, відповідно до резолюції Європейського суду з прав людини, з 16 вересня всі події, які відбулись після 16 вересня, вже не будуть прийматись до розгляду Європейським судом з прав людини. Тобто у нас є можливість тільки до 1 січня подати такі звернення, такі скарги щодо порушення прав людей, які втратили житло. У нас є 4 такі основні підстави, які от зараз найбільше до мене звертаються скарги, за якими статтями я готувала звернення. Це стаття 8 «Приватне життя та втрата житла», це перший протокол щодо права власності, це 3 стаття «Заборона катування», бо люди довго були в нелюдських умовах, і є у мене звернення по статті 2, це «Право на життя», тому що є люди, які з пораненням, які, власне, могли загинути. Тобто у більшості людей було порушено їх право на життя, порушено їх право про заборону катування, бо вони тривалий час знаходились просто в нелюдських умовах. Тобто, резюмуючи, якщо є можливість подавати кудись заявки, скарги, прохання, то це треба робити максимально попри бюрократичні моменти, адже все це, як мінімум, документує злочини Російської Федерації. Так, я раджу використовувати всі можливості, які наразі зараз є, для того, щоб подати такі заявки на таке відшкодування. Я дуже дякую вам за корисну інформацію. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Юлія Сигида, правозахисниця. Говорили, власне, про юридичні питання вимушених переселенців. І нагадую, що телеканал відкритий, до вас відкритий. Якщо ви також маєте статус ВПО, або ви щойно тільки приїхали до Дніпропетровщини, у вас є попит і вам потрібно знайти якусь інформацію, або ми маємо, як ви вважаєте, висвітлити певну тему, певні питання, будь ласка, на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі, дзвоніть нам та пишіть, обов'язково все врахуємо. З вами була Анна Горбунчук, а зараз телеканал відкритий, перемикається на національний марафон «Єдині новини».